Перша зупинка – Чорнобиль. Ліквідатори стають на спільне фото і діляться спогадами про події, що сталися 31 рік тому. Кажуть, тепер тут усе геть інше. Територія майже безлюдна. Нам сказали, що є десь сотня самосілів, які не хочуть уїжджати з зони відчуження. Ну, це єдиниці. Тут же десятки тисяч людей жили. Тому дуже обідно, що відбувалася така страшна техногенна катастрофа і постраждало стільки людей. Далі автобуси з ліквідаторами зупиняються біля Свято-Іллінського храму. Тут чорнобильці вшанували пам'ять тих, хто загинув під час ліквідації катастрофи на атомній станції. Через деякий час автобус рушить далі. Це алея із табличками населених пунктів, які вже стерті з лиця землі. Ліквідатори кажуть, рана від побаченого тоді не загоїлася і досі. Воспоминання жуткі і постійно кажеться, як останній раз. Ну, за ці роки у нас багато наших сослуживців ушло. Наступна зупинка – пам'ятник тим, хто врятував світ. Це єдиний пам'ятник в Україні, який досі не зареєстрований. Свого часу його будували пожежники. Інформацію про цю споруду немає в жодному офіційному документі. Після цього дорога на атомну станцію. Біля 4-го реактору ліквідатори провели мітинг-реквієм. Остання зупинка – Прип'ять. Місто, де вже 31 рік немає жодного жителя. Зараз тут тільки покинуті будівлі. З весною зеленіють дерева. Колись у Прип'яті жив і Анатолій Третяк. Він на власні очі бачив, як стався вибух. Каже, в ту ніч він саме патрулював місто. Пройшов один глухий взрив, вуличне освітлення притухло, полумрак такий став, і опустився якби на город то ли пар, то ли дим, то ли туман. Ну, непонятне таке явлення. Тоді Анатолій втратив все, що мав у рідному місті. Разом із сім'єю молодий міліціянт мусив покинути Прип'ять. За одну добу місто з тисячним населенням перетворилося на зону відчуження. Навіть зараз тут рівень радіації перевищує в 20 разів. Мар'яна Серапій, Віталій Швець, телеканал «Зет».